наступають на Бахмутському напрямку. Напружені бої тривають поблизу Богданівки. Ціль окупантів там, каже генерал Олександр Сирський, вийти на Часів Яр. І якщо противнику це вдасться, він відкриє собі шлях до Слов'янська та Краматорська, чого допустити не можна, зазначив генерал. Тому наші військовики з усіх сил тримають оборону і завдають загарбнику втрат. Складна ситуація залишається і довкола Авдіївки. Ворог штурмує околиці міста, намагається закріпитися. А напередодні росіяни завдали ще й ракетного удару по місту, випустили 4 ракети. В результаті атаки загинув місцевий житель, ще одна жінка отримала поранення. Зараз до ефіру долучаємо Олександра Штупуна, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Пане Олександре, напередодні бригадний генерал Тарнавський повідомив, що на Таврійському напрямку ворог зменшив кількість піхотних атак, хоча високою залишається активність авіації та артилерії. А які причини такої ситуації, на ваш погляд? Ворог, зазнавши втрат в попередні дні хвилями, скажімо, діє хвилями, дещо зменшує кількість атак. Ну, по-перше, в нього якби свята новорічні, і не дуже хочуть росіяни йти в атаку. Скажімо так, взагалі деякі підрозділи починають бунтувати і відмовляються або тікають з окопів, щоб не йти вперед. Тобто саботують все. І в цей час ворог, скажімо, коли піхотні атаки дещо знижені, ворог намагається максимально завдати втрат логістичним шляхам, максимально завдати втрат нашим укріпленням і намагається дістати наших воїнів, якось знищити або поранити, щоб потім вже знову кинути вперед в м'ясні штурми нову піхоту, яку він позбирав або підтягнув резерви. І от вчора вже збільшилась кількість атак 2 рази, і сьогодні ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Сьогодні вже відбито 14 ворожих спроб покращити тактичне положення в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, і ще 9 атак неподалік Первомайського та Невельського. А близько тижня тому ви це для того, щоб просто продемонструвати кількість атак артилерійських. Близько тижня тому ви повідомляли, що протягом 5 діб ворог проводив приблизно 1000 артилерійських обстрілів за добу. От зараз цей показник він вищий чи залишається таким самим? Приблизно на тому ж рівні тримається, близько 900 тисяч, а інколи дещо більше, інколи дещо менше, але десь в районі 1000. Тобто я правильно розумію, що ворог використовує артилерію якби у 2 функціях. І як стримувальний чинник, так, засіб, і, можливо, готує, ну, як би це мовити, плацдарм, правильно, для наступу. Так, ворог намагається знищити наші укріплення максимально. На цьому тижні було зафіксовано спроби задіяти тюльпани, 240-міліметрові потужні міномети. На щастя, вони не так далеко б'ють, і один з них вдалося знищити нашим артилеристам. Пане Олександре, а що відбувається на Запоріжжі? От станом на вчора, знову ж таки, у зведенні Генштабу йшлося про те, що в районі Вербового українські війська просунулися вперед. А яка ситуація там зараз? Наразі ворог намагається повернути втрачене положення, повернути раніше втрачені позиції. Вже сьогодні відбито 7 атак. Ворог намагався йти вперед в районах Роботиного і північно-західніше Вербового. Якщо говорити про Запоріжжя на ЗАЕС, що, яка ситуація на ЗАЕС? Ну, я думаю, про Запорізьку АЕС краще питати МАГАТЕ і інші структури, наші державні, які відповідають за атомну енергетику. Ну, МАГАТЕ зараз не запитаєш, туди там цих інспекторів їхніх росіяни перестали пускати в 3 машини зали, чомусь, ніхто не знає чому. А, пане Олександре, дуже часта тема останнім часом, ну, не лише, не просто останнім часом, останні місяці, це дефіцит боєприпасів. Яка ситуація з цим зараз у наших військ, на вашому напрямку?
На нашому напрямку кількість боєприпасів дозволяє виконувати завдання, і ми продовжуємо діяти ефективно. Наші артилеристи, наші скажімо, оператори безпілотних літальних апаратів і загальні втрати ворога так і тримаються 400-500 осіб на добу. Ну і ще одне на сам кінець питання, якщо дозволите. Останнім часом, знову ж таки, в соцмережах, іноді в новинних стрічках можна побачити такий сенс, що росіяни, якби переганяючи, майже перегнали нас у війні дронів, у виробництві дронів. З точки зору людини, яка знаходиться на фронті, біля фронту і так далі, а яка знає ситуацію, чи правдиве це твердження? Я б не сказав, що у ворога є перевага в дронах. Він застосовує близько 100, до 100 в найкращі часи, коли гарніша погода, то близько 150 фіксується дронів. Скажу, наш РЕБ доволі успішно на певних напрямках бореться з цією загрозою. І засобів РЕБ нам вистачає? Засобів РЕБ нам, на жаль, завжди буде не вистачати, тому що FPV-дрон досить, скажімо, пронирлива штука така, вона може заходити з різних боків. Пане Олександре, і якщо дозволите, якщо ми вже почали говорити про те, що не вистачає, яким чином можна допомагати бійцям? Я просто це для глядачів, де можна шукати якісь реквізити, на які можна скидати гроші і допомагати таким чином війську? Ну, на жаль, я як офіційна особа не можу цього повідомляти. Я думаю, кожен знайде собі благодійний фонд, який він, скажімо, зможе надати допомогу або напряму підрозділам. Так, абсолютно, даруйте, я не взяв до уваги, так, ви офіційна особа, звісно. Але тоді просто питання такого філософсько-морального кшталту. Монобанк нещодавно оприлюднив статистику, і ця статистика показує, що 2023 року українці донатили на армію більше, ніж 2022. На вашу думку, як це можна пояснити? Я думаю, це взагалі диво. Наше волонтерство, воно і в 2014 році врятувало країну і зараз рятує. Тому я тільки як військовий можу вклонитися нашому народу. І також, окрім донатів, закликаю, скажімо, іти Збройним силам, безпосередньо вливатися до їх лав і допомагати нам бити ворога. Дякую. Абсолютно вважаю, що всі дослухаються, кому це потрібно робити. А це Олександр Штопун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Полковник був у нас на зв'язку. Пане Олександре, принагідно дозвольте привітати вас уже з минулими, але тим не менш святами. Ми бачили все в останні минулого року. Будьте здорові і дуже вам дякую за вашу службу і за той час, який ви нам приділили. До побачення. До побачення.